Параграф 7. Виготовлення мікропрепаратів. Клітини можна досліджувати як у живому, так і в зафіксованому стані. Використання для дослідження живих клітин дає змогу вивчати певні процеси життєдіяльності клітини, такі як рух, цитоплазми, процес поділу тощо. Для цього клітини утримують на штучних середовищах з поживними речовинами. Цей метод має назву метод культури клітин. Клітини, які ростуть і розмножуються на середовищах з поживними речовинами, використовують у медичній практиці для перевірки впливу нових лікарських препаратів для отримання деяких речовин, лікарських біостимуляторів тощо використання для дослідження клітин у зафіксованому стані, дає де змогу детальніше розглянути і вивчати клітинні структури. Для того, щоб зафіксувати клітини, тобто закріпити в певному положенні, їх обробляють спеціальними хімічними речовинами, швидко заморожують або висушують. Окремі структури фіксованих клітин забарвлюють спеціальними барвниками. З фіксованих клітин виготовляють мікроскопічні препарати, які можуть зберігатися тривалий час. Такі мікропрепарати називають постійними. На заняттях з біології ви часто будете працювати з постійними мікропрепаратами. Пригадайте, який мікропрепарат ви розглядали під час виконання практичної роботи. Одним з методів дослідження клітин є виготовлення тимчасових мікропрепаратів. Їх можна зберігати найбільше місяця. Навчимося виготовляти тимчасові препарати під час виконання практичної роботи номер 2 У загальному знання. Метод виготовлення тимчасових мікропрепаратів дає змогу вивчати процеси життєдіяльності клітин.